50 освітян зібралися у Сєвєродонецьку на весняну толоку позашкільників. Це всеукраїнський проект професійного розвитку. Керівники гуртків, методисти, директори позашкільних центрів приїхали зі Львова, Тернополя, Києва, Лисичанська та Рубіжного. Проблеми та шляхи розвитку освіти поза межами школи обсудили на семінарі. З'явилися новітні такі технології, яких не було раніше. Мобільні телефони, смартфони, гаджети. Важко дітей відволікти від цих гаджетів, смартфонів. Ось що головна проблема, з якою я зіткнулася. Для нас дуже важливо це сучасні підходи до виховання учнівської молоді, зокрема в позашкіллі. Ми розуміємо, що нова українська школа вимагає від педагогічних працівників нових сучасних підходів. І ми хотіли б підготовити якнайкраще наших позашкільників до сучасних викликів. Навчання в ігровій формі – один з альтернативних методів освіти, який планують використовувати в роботі учасники заходу. Самі педагоги також зіграли в дві гри – ділову «До нас приїхав ревізор» та історичну «Українська революція». Це гра, це перша спроба не тільки інституту, а взагалі України, таким чином популяризувати історію України доступними для учнів, для школярів методами, прийомами доносити про складні сторінки нашої історії. Складається комплект з карток, з ігрового поля, що з пазлів складається в одну карту. Дуже проста, проста техніка гри – це відповідати на історичні запитання. Якщо вчитель історії озброїться, чи вчитель якогось гуртка з історичним напрямком, чи краєзнавчим напрямком озброїться такою грою, йому буде набагато легше працювати, тому що він зможе зацікавити гуртківців, бо найкраще засвоїться під час гри, під час колективної гри, коли є спірні ситуації, діти тоді згруповуються в команди, і це, звичайно, надзвичайно цікаво. Наступна літня толока позашкільників відбудеться в червні в Києві.